Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос посеред нас. Нині маємо праздник перенесення мощей святого предтечі Спаса Іоанна, того, за котрого казав Господь, що не є більшого рождених жонами, як Іоанн Креститель. Но там є маленька добавка, на яку мало хто обращає увагу. Да, Іоанн Креститель найбільший із рождених жонами по святості і по подвигу. Но якщо порівняти подвиг Іоанна на землі і перебування в Царстві Божому, то самий маленький у Царстві Божому поки більше до Іоанна. Бо тот, хто вже в Царстві, от уже прийшов от ту степінь подвигів, до котрих призває нас Господь. Допускаємо, що Господь передав слова через євангеліста, щоб ми розуміли. І особливо їх порозумів колись знаменитий писатель Ніколай Гоголь. Його знаменита книжка «Як нам нужны болезні». Він такий був великий, інтересний, розумний, розважний, а потім однажды заболів сильно, почти смертельно, довгий час болів. І він писав письма, котрі склалися в одну книгу «Як нам нужні болезні». Бо доки нас не болить, ми не чувствуємо реальність життя, об'єктивно, що нам треба восприймати, чого боятися. Ми налегко собі беремо, поки не запахне болезні і кінець житті. І коли зазвідали Гоголя, Николай Васильович, би вам дали у Царстві Божому таке маленьке містечко, согласили битися на малое? А він відповів в духу нинішнього Євангелія: Господи, хоч яке маленьке містечко, лиш би в Царстві. Іменно этот підход до людей церковних. У православних людей не є практикування возношення, гордості, я ся більше молю, більше достану. Ніхто не знає з православних людей, яку буде мати награду. Бо ми трудимося і приводимо себе до євангельських трудів, но завжди помнимо слово Євангелія. Ти трудишся, но Бог определить твої труди. Що це було? Настоящее, или це було показное, фарисейсько-ложное, показовое? Ведь в одній із притч Господь сказав: якщо ваш слуга прийде з поля, наробився, голодний, змучений, ведь ви не кажете слугові: «Но сідай, слуга, я ти дам їсти». Ти ще скажеш слугові: «І ще й мені дай їсти, потім будеш їсти сам». Так і ви, каже Господь, коли все зробите, повелінно є вам, всі заповіді виконаєте, всі предписання виконаєте, і тоді кажіть: «Господи, я недостойний, по-слов'янськи неключимий, я виконав то, що мав зробити. Ти, Господи, оприділи, було ли то іскренно, или це було притворно». Почему в православній традиції осуждення – це ужасніший гріх, який розбиває на повал усі наші труди. Цілий тиждень постився, молився, а в кінці тижня позавідував, погордився, привознився, і все розсипалося, як карточний домик, його труди. Сьогодні Євангеліє предупреждає нас, щоб ми були дуже осторожні, бо кожен крок, кожна думка у Господа записана. Уже многі підтвердили, що навіть лише думка блудна зайшла в голову, і ти її не отсік на уровні думки, вона заходить у серце, заражає серце і ходиш 3-4 дні поварений, збитий. Способна думка вбивати, слово способно є вбити. Сам Господь казав, древнім було сказано: «Не вбивай, а я вам кажу, кожен із вас, хто своєму братові скаже: ти пустий чоловік, уже убійця, бо словом можна убити». Так і в цьому мірі не тільки думками і словами, але тим більше і ділами ми повинні пам'ятати, що ми отримаємо в Царстві Божому. І ще не знаємо. Написано в посланні апостола Павла к Тимофею: «Спасение душі зависить не від желающого і не від подвизающегося, не б'ющого поклони, или молящогося, или читаючого акафисти, а зависить спасення чоловіка від Бога, милуючого». Бог определить, ти достойний. Господь награждає нас в цьому мірі мати духовну мудрість.
Бо ту мудрость ніхто нам не дасть, ні одна школа, ніякі університети, тільки само церковне життя. Спортсмену не може стати по назначенню. Спортсмен тот, котрий не просто записувався у список, а приходив і качав себе, тренував, бігав. А ми, християни, що робимо? Наші пости і молитви, труди, добрі діла, терпіння, навіть в напастях ворогів, ми не обіжаємося на ворогів. Ми на них дивимося, як на осліпших братів. Осліпших, а зачастую це осліпші великани, багаті, чиновники. А вони ведь потребують не осуждення нашого, а нашої молитви. Всегда православні казали: Боже, прости мого ворога, бо не розуміє, що творить. Збився з толку, що з ним стало. Нормальний би чоловік так не поступив. Іменно сьогодні, в день, коли церква називає Іоанна Крестителя найбільшого між жонами рожденного і офіційно першого монаха Нового Завіта. Той, котрий постарався в тому мірі вибрати главное. За нього казав Господь своїм ученикам: «Ідіть, подивіться, що там увидите на Іоанні Крестителі? Стебло, котре махать під вітром. Всеосвітні люди пусті, котрі мають дипломи, а в серцю ніч не є. Виділи сте? Тот стоїть, твердо вірить в Богу, тому що він вибрав другое. Хочете увидіти на ньому царські одежі? Ні. З верблюда кожа на ньому була, а царські одежі у царських палатах. Но там зовсім другий дух. Тому для нас Іоанн Креститель – образ монашества. Бо сімейне життя не нарушає чистоти і мужа, і жени. Но коли вони в бої, в святості живуть, то дом їх перетворюється на маленький домашній монастир, домашню церкву, котра би покликала всіх живущих у домі бути похожими на Іоанна Крестителя. Того, котрий не побоявся цареві сказати: так, ти цар, ти великий президент, но ти грішник, ти з братовою жоною жиєш. Тот, котрому голову дрізали за те, що він правду казав. В принципі, этот мір донині ріже голову всім, хто царя критикує. Ми свідки тому, що кілька людей, за один пост в інтернеті пішов у тюрму. Я ж написав: ось ви не согласні з тим. Ага, 3 роки тюрми. А це означає, що мір сатанінський нічим не помінявся. А не помінялися лише православні своїм поглядом. Этот мір возлі лежить. Продашся йому – пропадеш. Ну, а що нам робити? К нього не можемо вийти просто так. Тоді остається друге діло. Ти живеш у лісі, а там повно звірів. Ти маєш у виду, що ночі звір може напасти. Так, не ходи ночі. Ти на пастях можеш попасти в біду. Не ходи у погані міста. В цьому мірі ми з опаскою по апостолу Павлу ходимо, бо дні, время лукаве, і не знаєш, що тебе держить, куди ти можеш упасти. Тоді лише ми кажемо просто і ясно: Господи, огради мене силою чесного і жадорящого Христа. Дай мені мудрость, аби я нікого не боявся. Ти веди мене, Господи. Подайся в руки волі Божої, бо так поступаючи тут на землі, будемо похожі на подвиг Іоанна Крестителя. Будемо способні, коли не взирає на лице, сказати правду. І іноді, коли то мусить казати, коли об'язаний сказати: не бійся. Іоанн Креститель був покараний, но впав у царство. Ну а различні палачі, в тому числі Ірод, умер страшною смертю. Така різниця, такий фініш людей Божих і людей нецерковних. Божа Мати, благослови наших людей бути мудрими і благословенними, бо так поступаючи, ми тут на землі діти Божі, а в вічності разом з Іоанном зможемо наслідувати, хоч маленькое, но Царство Божие. Амінь.